самый крутой штаб. Ну, электричку, если бы я сел в ту электричку, ну, это метро называется, понимаешь? Хуже наше. Вони зробили соціальний транспорт, да? Лос-Анджелес вже невеликий, не розтягнений, там надо бути саме. Там Каліфорнійський університет віддільно, там то віддільно. І там електрички. У нас утром всі чистенькі, всі свіженькі, да? А в Америці, представляєте? Тільки соціальний такий сленс. Бутилки, типу, от бомжі з бутилками якими-то заходять. І поліцейські, де там стоять, так і саме.